скрипка, присутні всі вони поводять ключенко набувається. Ми хочемо засідання зробленої комісії. І за порядком даних всі ознайомлені. Є необхідні дочитувати з порядок даних? Порядок даних складається на 39 платах. Якщо всі це зрозуміло, ніяких пропозицій, то прошу голосувати за порядок даних. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно перейдемо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до рішення 51-ї сесії Семенівської селищної ради першого скликання про затвердження проєкту домовідки щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства від 11 листопада 2019 року. Всі питання були обговорені, є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Друге питання про відмову надання дозволу Марині Богдану Євгену Вікторовичу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і описання будови орієнтовної площі для сільгоспу, розташованої на межах населених пунктів за межами села Тройняки на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Култовської області, подовжуємо до передачі користування на умовах оренди. Також питання обговорювалося. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Третє питання про відмову надання дозволу громадянину Сушку Євгенію Віталійовичу на виконання проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби орієнтовної площі 13 га, розташований за межами населених пунктів, за межами села Степанівка на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області, у подальшому при передачі користування на умовах оренди. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованої за межами населених пунктів, за межами села Біляки, на території Біляківської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області для городництва та передачі земельної ділянки користування на умовах оренди громадянина Комакова Бориса Володимировича. Також питання обговорювалося. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. П'яте питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташований за межами населених пунктів, на межах села Степанівка, на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області для городництва та передачі земельної ділянки в користування на умовах оренди Сушку Віталію Васильовичу. В заяві вкладено, просилося на 20 років під 3%. Є пропозиція внести зміни до даного проєкту рішення із 20 років на 10 років під 3%. Хто за пропозицію, щоб внести зміни до даного проєкту рішення на 10 років 3%, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії із змінами. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Шосте питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованої за межами населених пунктів, за межами села Степанівка на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області для городництва та передачі земельної ділянки користування на умовах оренди громадянину Кушку Євгенію Віталійовичу. Також дане питання обговорювалося заявою, проводиться на 20 років 3%. При обговоренні є пропозиція на 10 років 3%. Хто за те, щоб внести зміни в даний проєкт рішення на 10 років 3%, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Є пропозиція винести даний проєкт рішення і змінами на розгляд сесії. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження проєкту сьоме питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованої за межами населених пунктів, за межами села Степанівка на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області для городництва та передачі земельної ділянки у користування на умовах оренди громадянину Сушку Юрію Віталійовичу. Також у заяві протягом на 20 років під 3%. Є пропозиція внести зміни даних проєкту рішення на
на 10 років 3 відсотки. Хто за пропозицію одного блоку? Є пропозиція, щоб винести даний проект рішення із змінами на розгляд сесії. Прошу голосувати, хто за одного блоку. Восьме питання про затвердження проекту земельної відповіді щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованими за межами населених пунктів за межами села Степанівка на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області для городництва та передачі земельної ділянки упорядкування на умовах оренди громадянина Кучко Тетяни Радбора. Також заявку просилося на 20%. Я пропоную занести зміни в проекті рішення на 10 років 3%. Хто за пропозицію? Нового основу. Є пропозиція винести даний проект рішення мої змінами на розгляд сесії. Хто за? Прошу голосувати. Хто за? Нового основу. Дев'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташований за межами населених пунктів, за межами села Степанівка, на території Семенівської селищної ради, Кременчуцького району, Полтавської області, для городництва та передачі земельної ділянки, використовування на умовах оренди громадянина Сушку Надії Віталіївни. Заяви запросилось на 20 років. Є пропозиція внести зміни в даний проект рішення на 10 років 3%. Хто за зміни, прошу голосувати. Одноголосно. Є пропозиція винести даний проект рішення із змінами на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Десяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення, розташованої за межами населених пунктів, за межами села Біляки на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області та передачі її в оренду громадянину Третьякову Володимиру Борисовичу для сінокосіння і випасання худоби. У заяві просилось на 10 років 3%. Є пропозиція винести на 7, внести зміни на 7 років 10%. Хто за пропозицію, щоб внести зміни на 7 років 10%, прошу голосувати. Хто за? Ні, ми ж проводимо відповідно здорово всіх підходів наших. Ні, ну він пише на 10, ми ставимо на 7. Сінокоси це ж не... А що ріжемо кос? 10. Так то ж... То огороди чи огороди? То 10. То 17, якщо на 10. Це ж 10 сінокоси, а коли теж на 10? Що це? Чи 7? Там ми просто забували, на сінокосі. Ні, ну то огороди, а це сінокоси. Ну про це було обговорення у нас, що тільки на 10 сінокосі. На 10 років під 3 гектара постоянно. Під 3, це якщо до гектара. Якщо більше гектара, то на 10. Вже не буде ці норми, ми в цьому тут рівні відставка, бо по закону більше гектара. Майже гектара тільки буде. Ну а як гектар? І гектар буде. Тільки ще гектар саме більше. Ми цю норму упевнилися. Є пропозиція винести на 10 років 10%. Хто за зміни даного проекту рішення, прошу голосувати. Хто за? Одного блоку. Є пропозиція винести даний проект рішення із змінами на розгляд сесії. Хто за? Прошу голосувати. Одного блоку. 11. Пропозиція громадянина Ядла Сергія Васильовича на земельній ділянці комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташовані на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області, на території колишньої Біляківської сільської ради, які утворилися в результаті поділу земельної ділянки з кадастровим номером 532-458-0400-004-02-76. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Прошу голосувати. 12 питання про припинення права оренди громадянина Пораженка Світлана В'ячеславовича на земельну ділянку комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області, на території колишньої Турківської сільської ради, яка утворилася в результаті поділу земельної ділянки з кадастровим номером 532-458-76-00-002-02-2065. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто
сказав, що там полковано. Одного вийшло. Про надання дозволу Заводопольському сільському господарському споживчому товариству на виконання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комерційного призначення. Також питання розглядалося, є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу висловити. Одного вийшло. 14. Про надання дозволу на виконання технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, земельної чорпи, полів, натурі, на місцевості, розташовані на території колишньої російської сільської ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Соруці Ірині Олександрові. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії, хто за, прошу голосувати. Одного голосу. 15. Про надання дозволу громадянину Новому Василю Івановичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів, за межами села Черезовоте на території Семенівської селищної ради Кам'янчуцького району Полтавської області, згідно державного акта на право постійного користування землею. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії, хто за, прошу голосувати. Одного голосу. 16. Про надання дозволу ФЕНС Інні Іванівні на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільовим призначенням для будівництва та побудови будівлі торгівлі. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за? Прошу голосувати. Одного голосу. 17. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за? Прошу голосувати. Одного голосу. 18. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням земельних ділянок, які громадські сіножатні та громадські пасовища. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за? Прошу голосувати. Одного голосу. 19. Питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, яке використовувалося як зелені насадження загального користування. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Знову голосу. 20. Про надання дозволу на виконання проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок на території Семенівської селищної ради Кам'янчуцького району Полтавської області для ведення індивідуального садівництва. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного голосу. 21. Питання. Про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва індивідуального гаража громадянину Прохоренко Олегу Олександровичу. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного голосу. 22. Про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, розташованих на території Семенівської селищної ради Кам'янчуцького району Полтавської області для виробництва. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного голосу. 23. Про відмову надання дозволу на виконання технічної документації землеустрою для будівництва і побудови житлового будинку господарських будівель і споруд. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного голосу. 24. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного голосу. 25. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд та передачі земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного голосу. 26. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства та передачі земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного голосу.
прошу вас уваги. Одного вуха. 28. Предоставлення проекту зробив утрі щодо відведення земельної ділянки підвольної власності сільськогосподарського призначення, розташованої на території Цимовської селищної роди, в селі Біляки та індивідуального садівництва та передачі земельної ділянки у власність громадянинці Борисенко Наталії Володимирівні. Я пропоную зелений даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 29. Про затвердження проекту земельного устрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради, на території колишньої Лотніївської сільської ради для ведення особистого селянського господарства та передачу земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 30. Про затвердження проекту земельного устрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради, на території колишньої Білятівської сільської ради для ведення особисто-селянського господарства та передачі земельних ділянок у власність. Я пропоную звернутися до даних проектів рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 31. Про затвердження проекту земельного устрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради, на території колишньої Вернійської сільської ради, для ведення селянського господарства та передачі земельних ділянок власність громадян. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 32. Про затвердження проекту земельного устрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради, на території колишньої Гаїчинської сільської ради, для ведення особисто селянського господарства та передачі земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 33. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради, на території колишньої Кривулюцької сільської ради для ведення селянського господарства та передачі земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 34. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради, на території колишньої Рокитівської сільської ради, для ведення особисто селянського господарства та передачі земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 35. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради, на території колишньої Тувської сільської ради для ведення особисто селянського господарства та передачі земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 36. Питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради в межах та за межами СМТ Семенівка, село Тарасівка, для ведення особисто селянського господарства та передачі земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 37. Питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради, на території колишньої Василівської сільської ради, для ведення особисто селянського господарства та передачі земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 38. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення, розташованих на території Семенівської селищної ради, на території колишньої Степанівської сільської ради для ведення особисто селянського господарства та передачі земельних ділянок у власність громадян. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одного вуха. 39. Питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки на Турі на місцевості земель житлової та громадської забудови з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель
позиція Сідзьонікова Антоні Юрійовна. Є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто запрошує, прошу вас. Одноголосно. Порядок денний нас вичерпаний. Проводяться пропозиції різному колегу. Хочу виступити. У мене питання до депутатів. Є претензії до підготовки рішень сесії? Питання. Питання не все обговорюється, опрацьовується. Засідання комісії. Чи ви встигли з лавки? Тоді оголошуємо засідання комісії закрите. Я вам всім дякую за те, що знаєте час, за те, що оперативно працюєте. До сесії, зокрема, розгляд бюджетних питань. Ми проводимо сьогодні спільну комісію в зв'язку з тим, що багато депутатів відсутні по хворобі. Це поважні причини, але будемо так казати, що життєдіяльність через відсутність депутатів з цієї ради не можна припиняти. І тому ми проводимо спільну комісію. Зараз нам необхідно обрати голову. Я думаю, у вас не буде заперечень, якщо бюджетні питання головувати буде Валерій Євгенійович. Є заперечення? Нема. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб спільне засідання вів головуючий Валерій Євгенійович Книж, прошу голосувати. Одноголосно, будь ласка. Сьогодні ми планували до розгляду на бюджетній комісії три питання, але я пропоную розглянути чотири питання. Три питання, які будуть стосуватися бюджетних питань. Четверте питання, що стосується листа заступника і рішення засідання при Кременчуцькій районній раді. Але я пропоную його проголосувати чи розглянути в закритому режимі без засобів масової інформації. Ви розумієте. Які три питання? Це затвердження фінансового звіту за 2021 рік про виконання бюджету Семенівської селищної територіальної громади. Друге, про затвердження залишків бюджетних коштів, які склалися на 1 січня 2022 року. І третє, про внесення змін до показників бюджету Семенівської селищної територіальної громади на 2022 рік. І четверте питання – це про заходи національного противу. Немає заперечень? Хто за наступний порядок денний, прошу голосувати. Хто за те, щоб четверте питання розглянути в закритому режимі? Прошу голосувати. Приступаємо до розгляду питань. Затвердження фінансового звіту за 2021 рік про виконання бюджету Семенівської селищної територіальної громади. Хто не знайомився, якщо коротенько, будь ласка, куди нам говорити. Затвердити звіт про виконання селищного бюджету Семенівської територіальної громади за 2021 рік по доходах в сумі 186 мільйонів 903 тисячі 600, в тому числі по доходах загального фонду бюджету 183 мільйони 410 і 8 тисяч гривень, по доходах спеціального фонду бюджету 3 мільйони 492 тисячі 800 гривень, по видатках з урахуванням направлених вільних залишків на початок року в сумі 173 мільйони 637 тисяч, в тому числі по видатках загального фонду бюджету 166 мільйонів 899 тисяч 900 і по видатках спеціального фонду в сумі 6 мільйонів 737 тисяч 100 гривень. В розрізі по галузях питань. Є потреба? Ні. Звіт успішно зданий казначейству, пройшов перевірку і відправлений за державну казначейство. Кому для аналітики треба на сайті? На сайті все, на сайті. Бо я цифри, вони важко сприймаються на суд. Хто за те, щоб дане питання розглянути на наступній позачерговій сесії Семенівської селищної громади? Рішення прийнято одноголосно. Друге, про затвердження залишків бюджетних коштів, які склалися на 1 січня 2022 року. Плана. Затвердити обсяг залишку бюджетних коштів загального фонду місцевих бюджетів станом на 1 січня 2022 року у сумі 3 мільйона 210 479 гривень 36 копійок. Залишок освітньої субвенції 368 747 гривень 84 копійки.
залишок субвенцій з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 396 682 гривні 94 копійки. Залишок субвенцій на створення мережі спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі 5709 гривень. Залишок субвенцій з державного бюджету місцевого бюджету на реалізацію заходів, спрямованих на підвищення доступності широкосмугового доступу до інтернету в сільській місцевості 61 201 гривня. Залишок субвенцій з місцевого бюджету за рахунок залишків коштів освітньої субвенції 2471 гривня. Залишок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію інфраструктурних проєктів та розвиток об'єктів соціально-культурної сфери 7 мільйонів. Залишок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку в сумі 6 мільйонів 199 гривень 87 копійок. І затверджую залишок спеціального фонду в загальній сумі 1 285 554 гривні 95 копійок. Якщо по спецфонду цікавить в розрізі надходжень, можу сказати. В рішенні він общої суми. Так, залишок по надходженням за транспорт 14 212 гривні 58 копійок. Екологічного податку 155 623 гривні 73 копійки. Відшкодування втрат СГ і лісового виробництва 2853 гривні 90 копійок. Бюджет розвитку 251 467 гривні 94 копійки. Фонд підтримки індивідуального житлового будівництва, це повернення 32 520. Цільовий фонд 828 476 гривні 80 копійок. Немає запитань? Це є сума, яка ми затверджуємо залишки бюджетних коштів на 1 січня 2022 року. Сказати, щоб дане питання вивести на розгляд сесії, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Про внесення змін до показників бюджету Семенівської селищної територіальної громади. Давайте бігом пройдемося. І я пропоную, давайте, щоб не було. Будемо як по кожному розподілу коштів голосувати чи заодно за всі? Зараз. Дивіться, обласна рада на співфінансування дорожньої машини КРАС та носки. Це 1 198 533. Ні. 1 483 109. А ми ж розбивали його там. Так, тільки ж там додавалося, там до 1 450, а тендер провели вони на більшу суму. Наша сума збільшилася на 30 чим-то тисяч. Так, 1 231, я ж перескатувала точно. Це за офіційною інформацією департаменту. ПМСД нас просили на харчування дитини, яка потребує спеціалізованого харчування, щоб її закупити, треба провести тендер, треба виділити кошти. Це половина суми 105 тисяч 500 гривень. Ну, ці гроші треба виділити. Нема заперечень. Ви так і слушаєте, то кажіть. Фінансування фонду житлового будівництва на селі для надання пільгового кредиту учаснику АТО 50 тисяч гривень. Семенівська лікарня. Пожежна безпека, заходи з охорони праці, також це 5500. Відділ освіти. Ми проводили з Людмилою Павловною нараду по спорту і вирішили, щоб хоч перші кроки були, щоб ми не голословно тут посиділи, куча народу було, спортсменів. Почати, в принципі, із трошки з молоді, 5000 гривень для придбання якісних професійних футбольних м'ячів для дитячої юнацької спортивної школи. Це невелика сума, але, я думаю, заперечувати не будете. Кременчуцький центр безоплатної вперненої правової допомоги. Для дівчат у нас дуже багато звернень, хоч 15 тисяч на виконання їхньої програми. Тільки надають безоплатну допомогу юридично нашим громадянам. Відділ управління майном Севенівської селищної ради. Це також для того, щоб розвиток спорту, чи відділ управління майном, то що в них на балансі, чи в них в штаті знаходиться працівник, який працює на стадіоні. 25 тисяч гривень для того, щоб забезпечити там можливість і старшим командам, і дітям на стадіоні проводити активну життєву позицію, свою там доводити. Відділ культури та дозвілля Семенівської селищної ради. 20 тисяч
гривень, це там ми підтримуємо народні творчі колективи. Ну вже точно не рахували там суму, яка обійдеться. Ну, ви вже будете там самі спілкуватися, на 20 тисяч гривень виділяється. Ціна Семенівської селищної ради для придбання програмного забезпечення 65 217 гривень. Ви розумієте, що сьогодні ЦНАП – це основне місце, де куди йдуть люди для прийому, передачі документів у всі інші служби селищної ради. Кожен з нас все рівно колись звернеться туди. КП «Комунальник» – 6 мільйонів гривень, ой, 600 тисяч гривень, бо я так гляну, для придбання трактора з навісним командом. Я надіюсь. Відділ освіти, капітальний ремонт системи пожежної сигналізації. Я, виготовлено чесно, ПКД. Виготовлено ПКД. Ну так. Да. Я просто звертаюся зараз до відділу освіти. Я вчора прочитав, що горіла гімназія в Києві знову. Згоріла. Дивились, так? Да? Я думаю, ждіть нового відділу. Знову підуть пожежники ще раз по колу. Раз, так ми по другій школі, у нас же не тільки одна друга школа. Якщо відбулася така подія, що загорілася гімназія, та ще й там, де не повинна будівля, ця криша будівлі, то я думаю, тут вже проблеми будемо чекати. Ми почнемо хоч із опорних шкіл. Так, це ну, я просто говорю, ці пожежі вони будуть впливати на подальше функціонування наших навчальних закладів і на наші фінанси. 7 мільйонів проєкт будівлі дитячого садка, це ті кошти, що нам надходять, це з державного бюджету. І реконструкція нежитлової будівлі кінотеатру, 6 мільйонів. Оце такі. А, це я упустив, я знаю. Утримання доріг. Так, да, утримання доріг. 1 мільйон на утримання доріг – це теж співфінансування. Даємо ми, допомагаємо поставити. Оце такі розходи у нас сьогодні. Що там, Юрій? З вашого дозволу, я хотів би внести певну вісну щодо співфінансування на придбання дорожньої машини та мільйону на агенцію місцевих доріг. Згідно рішення від 12 липня 2021 року, нами була затверджена програма розвитку дорожнього господарства. В ресурсному забезпеченні на 2022 рік у нас стоїть загальна кількість ресурсів 3 мільйони. Якщо ми беремо до уваги загальну вартість дорожньої машини та те, що згідно листа агенції місцевих доріг, то у нас получається сума близько, уже сейчас розбити 2 мільйони 966 218 дорожня машина та 5 мільйонів 794 880 гривень. Це те, що на агенцію, на мовах співфінансування 50 на 50. Я прошу дозволу відкоригувати 22 рік з відповідним посягом. Коштів. Щоб внести зміни програм? Ні. Саме відкоригувати. Ну так, зміни до програми. Внести зміни програм. Давайте вже, щоб протокол просто бюджетна комісія написала, щоб дати дозвіл. Так, давайте проводимо про медицина, шість освіта. Тут по всій, в принципі, освіта – це розвиток фізичного спорту. Так, звісно, треба почекати. Я розумію. Так же ж не вноситься комісія, це треба виносити на розгляд сесії. І треба давати додаткові питання, треба вкладати проєкти рішення. Ні, щоб ви, помните, ви робили протокол. В протоколі писали, що після внесених змін на наступній сесії внести зміни відповідні програми. Я про що кажу, це тільки через сесію. Так, да, ну щоб в протоколі ви зазначили, що на наступній сесії внести зміни програми. Бюджетна комісія дає дозвіл. Ні, я не проти. Але ж правильно, Валерій Іванович каже, це стосується і освіти, і культури, бо це ж програма. Ну, я зрозумію. Давайте тоді спочатку проголосуємо питання, що ми сьогодні. Ні, питання про те, що після виділення цих коштів, після розгляду даного питання
на сесії виділення коштів додатково не про додаткову необхідність. То за це прошу голосувати. Вони могли виписати протокол. І хто за те, щоб затвердити такі зміни до показників бюджету, прошу голосувати. І розглянути їх на сесію. В принципі, ці питання у нас вичерпані. Якщо у головних розпорядників якісь питання є, щось якісь зауваження, немає. Ну, а працівники, я думаю, заступники, хай залишаться, так? Так. На чергову? Так.